Чи не здавалося вам дивним, що у розвинутих європейських країнах Діда Мороза не існує? Головним зимовим героєм там є Святий Миколай. Навіть у Америці усім відомий Санта – це ніхто інший, як Сейнт Ніколас. Що означає Святий Миколай, а не Дід Мороз. Хто ж насправді такий Дід Мороз? Як він пов'язаний з СРСР? Та чому в українців в один прекрасний момент забрали Святого Миколая? Про це розкажу прямо зараз. Період 30-х років 20-го століття запам'ятався в історії як час лютих політичних репресій в СРСР та боротьби з церквою. Відтак будь-які святкування релігійних свят були під забороною. Лише у середині 30-х радянська влада вирішила дозволити святкувати Новий рік. Однак без натяку на релігійних персонажів, будь-яких символів та атрибутів. Новим годом, Іосип Віссаріонович! У 1935 році з'явилася ідея, що потрібно організовувати святкування Нового року з новими радянськими традиціями та новими символами. Озвучив її соратник Сталіна Павло Постишев. А вже у 1937 році з легкого пера пропагандистів виник культ новорічного персонажа Діда Мороза. Так намагалися усунути або принаймні зменшити вплив церкви та церковних традицій серед людей. За допомогою альтернативного Діда Мороза хотіли протистояти християнському образу Святого Миколая. Фактично, Червоний Дід є російсько-радянською версією християнського Санти. Хто ж такий Дід Мороз? Сам по собі цей персонаж прийшов із язичницьких вірувань і був далеким від доброго діда, який роздає подарунки. У міфології Дід Мороз був повелителем зими і у різних регіонах мав різні імена. У відкритих джерелах можна зустріти такі назви – Тріскун, Студенець, Карачун, Зимник і Мороз. Хоч як його не звали, образ був один – зловісний. Його зображали велетенським злим дідом, який виморожував людей разом із худобою та всіма їхніми припасами. Люди тих часів були далекі від науки, тож мали надію, що жертвоприношення може врятувати їх від природного явища. Відтак для Мороза приносили жертву з тварин чи людей. Якщо на ранок жертва була замерзла і вкрита льодом чи снігом, це означало, що Мороз дозволить людям пережити зиму. Однак радянські пропагандисти змусили танцювати під їхній сценарій навіть цього язичницького лиходія. Вони переодягли його у костюм добродія, додали бороду з вати, намалювали червоний ніс та вручили мішок цукерок, щоб персонаж був максимально схожим до образа доброго Миколая. А ще вручили старезному діду маленьку дівчинку, розказуючи, що то його онучка. Над сценаріями святкування Нового року плідно працювали головні пропагандисти Радянського Союзу, автор сталінського гімну СРСР Сергій Міхалков і один із провідних радянських дитячих письменників Лев Кассель. Вони розуміли, що просто витіснити християнські свята, традиція яких тривала поколіннями, ніколи не вийде. Однак цілком реально було надати статус головного своєму Дідові Морозу. Усі новорічні дитячі свята, подарунки, урочисте запалення ялинки було нічим іншим, як піар-ходом рекламної кампанії. Саме так дітей з маличку вчили правильних для радянської системи цінностей та наративів. Ось так у СРСР підміняли поняття. Дід Мороз у поколінь тих часів став заміною Святому Миколаю. Ялинка стала не різдвяною, а новорічною. На столах мала стояти не кутя, а олів'є. У шкіряних кріслах радянської верхівки вигадали ще багато дрібних наративів, які вкупі змушували людей забути, що це свято є абсолютно штучним. Напевно, саме тому, попри успішну декомунізацію, радянське свято Нового року та його головний персонаж Дід Мороз залишилися і у нашому часі. Звісно, можна сприймати головного персонажа Нового року як казкового і нереального діда, який не має нічого спільного з СРСР і пропагандою. Однак варто пам'ятати, що війна з Росією триває не на одному фронті. Напрямів боротьби є багато, серед них і боротьба за культурну ідентичність та європейські цінності. Нас, нашу мову та свята нищили, щоб стерти з лиця землі український народ. І попри масовий терор, який триває дотепер, ми не забули про наші традиції. Дітям під подушку Святий Миколай продовжував приносити подарунки, а господині на Різдво ставили на стіл кутю. Зараз саме час, коли варто повертатися до власних цінностей та витоків. І якщо ви ще цього не робите, розпочніть з того, що викинете Діда Мороза на смітник за поребрік.